Карантин – не час для нудьги, а нагода приділити час собі. У цьому переконаний дніпровський спортсмен Віктор. Він підвищує свою майстерність за допомогою онлайн-тренувань, а ще поринає у читання, грає в розвиваючі ігри та вивчає іноземну. Один із пунктів, яким можна зайнятися вдома, це реально вивчати язики. В чем плюс? Это тренировка мозга, это выход на международную арену какую-то, да, это общение через интернет с новыми людьми, у которых другой менталитет, и непосредственно из-за этого расширяется кругозор. Сидіння вдома впродовж тривалого часу зовсім не йде на користь фізичній формі. Тренери кажуть, щоб тримати себе у тонусі, не обов'язково відвідувати спортзал. Займатися можна і вдома. Головне – самодисципліна і системність. Перше, що відбувається, втрачається м'язова маса. В итоге ми чуємо усталость, апатія, опять же, настроєння падає, мозг хуже працює при недостатку кислорода, ну і всі інші органи. В общем-то, від відсутствия движения или его снижения критического нарушаются все обмінні процеси в організмі. Щоб не накрила апатія, корисними будуть упор з підняттям вгору, випади на кожну ногу, стрибки на місці з розведенням рук. Кожна вправа 15-20 разів у три підходи. В домашніх условиях проще виконувати комплекс из нескольких упражнений и нескольких повторений. К примеру, самое базовое – это приседания. Ноги на ширине тазобедер, и только присед, таз назад, колени не выходят за носки. І присідаємо. Якщо хочете усложнити, ви можете випрыгивати. Що саме робити – базову зарядку чи комплекс вправ – вирішувати вам. Однак, якщо тренування видається марудним, то є чимало інших альтернатив. Подорожуйте віртуальним світом, переглядайте фільми або ж розкрийте свій потенціал і творіть. Хотілося б посоветувати вспомнити своє хобі. Хобі, любимі заняття, ігри. Дуже рекомендую слухати музику, рисувати, елементи арт-терапії, ароматерапія, водичка. Хто любить водичку, будь ласка, ванни, душ. Просто вот то, що вам приносить удовольствие. Делайте то, що в удовольствие. Один психологічний прийом ми вирішили перевірити на собі і намалювали автопортрет на осліп. Найцікавіше його створювати в колі сім'ї чи друзів, аби потім разом оцінити результат. Мисленно візуалізуйте себе в зеркалі, ваше красиве лицо. Как вы прекрасны и замечательны. Теперь предлагаю вам карандашик и с закрытыми глазками вы должны нарисовать свой автопортрет. Ну, сюрреализм. Открываем глазки. О, Боже! Якщо ж ви вже насичили рутинний карантин цікавими справами, то додайте до переліку ще одну. Нарешті виспіться. Тепер у вас є така можливість. Тож насолоджуйтесь життям, наповнюйте його позитивними емоціями і, головне, бережіть здоров'я. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».